Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 12 годину 27 березня. Триває переміщення підрозділів Російської Федерації на територію Республіки Білорусь. Проводиться це з метою ротації підрозділів, що зазнали суттєвих втрат, посилення наявних угрупувань, поповнення запасів продовольства, палива та боєприпасів, організації евакуації поранених та хворих військовослужбовців. На Поліссі противник під прикриттям вогню артилерії та авіації продовжує закріплюватися на досягнутих рубежах. Готується до проведення ротації підрозділів. На Сіверському напрямку ворог продовжує блокаду Славутича. Не полишає спроб взяти під контроль Чернігів. В районах Лук'янівка та Рудницьке противник зазнав втрат та відійшов. На Слобожанському напрямку противник намагається здійснити перегрупування в районі Сум. Поблизу Харкова зосередив зусилля на поповненні поточних втрат. В районі Слов'янська ворог проводить вдосконалення інженерного обладнання зайнятих позицій. Силами оборони України відновлено контроль над населеними пунктами Тростянець та Гусарівка. На Донецькому напрямку окупаційні підрозділи намагаються захопити Попасну, Рубіжне, Сєвєродонецьк та Маріуполь. Успіхів не мають. Здійснили невдалу спробу штурму Красногорівки, зазнали втрат, відійшли. В Таврійському операційному районі окупанти силами Росгвардії продовжують боротьбу з осередками спротиву на тимчасово зайнятій території. Українські воїни продовжують ефективне протистояння російським загарбникам, відбивають ворожі атаки та поступово звільнюють тимчасово зайняті ворогом території на окремих напрямках. Разом переможемо, зберігаємо спокій, слава Україні!